В Подільському міськрайонному центрі зайнятості відбувся семінар «Торгівля людьми. Сучасний прояв рабства». І здавалося б, що цьому не місце в сучасному світі. Проте це огидне явище, на превеликий жаль, існує. Тож, аби не стати жертвами рабства і не попасти в пастку, люди повинні знати всі відповідні норми законодавства і вірно їх використовувати. Аби донести більше інформації до жителів Подільської громади, перед присутніми виступила фахівчиня місцевого центру вторинної правової допомоги Тетяна Козакова, котра досить детально розповіла, що в контексті повномасштабної війни проблема торгівлі людьми набула особливої актуальності та стала одним із найтяжчих наслідків для українського суспільства. Як зазначила вона, метою торгівлі людьми може бути трудова експлуатація, сексуальна, примусове жебрацтво, примусове втягнення в злочинну діяльність, примусове вилучення органів, продаж дитини, сурогатне материнство тощо. На жаль, жертвами торгівлі людьми може стати будь-яка людина, незалежно від статі, віку, соціального статусу. Що ж потрібно знати, аби не стати жертвою торгівлі людьми? Запам'ятайте, ні за яких умов не віддавайте оригінали документів і майте їх постійно при собі. Їхні копії покладіть у різні місця. Не приймайте пропозицію про роботу сумнівного характеру. Не беріть у борг у незнайомих людей. Перебувайте у постійному контакті з рідними та близькими. Не погоджуйтесь на роботу без підписання трудового договору. Якщо ж лихо все ж таки трапилось і проти вас чинять будь-які дії насильницького характеру, зверніться до посольства, консульства України. Біжіть до місця загального користування, державної установи, бібліотеки. Зверніться до поліції, церкви, лікарні. Далі Тетяна Козакова акцентувала увагу присутніх на тому, хто ж вважається постраждалим. Ті, у кого забрали паспорт, кого позбавляли вільного переміщення та спілкування, кому погрожували, били, гвалтували, до кого здійснено фізичне та психологічне насильство, кого примушували відпрацьовувати неіснуючі борги, хто не мав можливості за власним бажанням покинути роботу, кого примушували працювати понаднормово, кого проти волі використовували в збройному конфлікті. Отож, особа, якій встановлено статус постраждалої від торгівлі людьми, має право на медичну, психологічну, правову та іншу необхідну допомогу. Відшкодування моральної та матеріальної шкоди за рахунок осіб, які її заподіяли. Одноразову матеріальну допомогу. Допомогу у працевлаштуванні, реалізації прав на освіту та професійну підготовку. Всі присутні уважно вислухали інформацію і висловили з цього приводу свої власні думки. Як вам сьогоднішній захід? Дуже цікаво. Ну, я полагаю, що ця інформація для тих, хто збирається їхати за кордон, працювати. І якби інформаційно освіщаються всі события, як потрібно поступати за межами свого государства. Що ви для себе сьогодні нового пізнали? Якщо чесно, то цю інформацію я знав, але не так систематично. Тобто вона була викладена систематично, і тобто вона більш як відклалася в голові. Сьогодні дуже багато такої інформації було, що я саме не знала. Тож є такі випадки, коли є рідні, близькі наші, знайомі, да, от їдуть за кордон. Є такі моменти, що ти не знаєш, що їх чекає. Да, от, ну, яка певна ситуація? От зараз, ну, благо спеціалістам, да, от, я дізналася, що можна зробити. Дякую. Тетяна, скажіть, будь ласка, чим цей захід цікавий для вас, власне, як для спеціаліста? Для мене цей захід цікавий тим, що я можу донести інформацію, як захистити свої права поза межами України. Тому що, працюючи в Центрі правової допомоги, до нас повсякчас звертаються люди, ми їм роз'яснюємо норми чинного законодавства. А от як діяти людям за кордоном, це дуже цікава інформація. І в сучасних реаліях нашої країни, коли люди масово виїжджають, захищають себе, вони мають знати, як себе захистити і що їм робити, коли вони вважають, що їх права порушені. Тож вислів «обізнаний озброєний» стосується всіх, хто сприйняв сьогоднішню інформацію. Бережіть себе і, перебуваючи за кордоном, пам'ятайте, що ви найбільша цінність нашої держави і ніхто не має права вас скривдити.